Молодь проти наркотиків. Саме цей девіз мав пройти червоною ниткою крізь урочистості. Ми продемонструємо молоді нашого міста, що є все-таки альтернатива всім вредним привичкам. І сьогодні будуть якраз представники, скажімо, такого рухання, яке все-таки підтримує здоровий образ життя. Отож, відкривали святковий концерт первомайські спортсмени. За східним бойовим мистецтвом присутні слідкували, затамувавши подих. Серед каратистів і донька Василя Івановича. Чоловік впевнений, якби в Первомайську було більше секцій і гуртків, молодь не шукала б пригод на вулиці. Було більше у них занять, щоб вони менше вештались по вулицях. Закликала молодь не вештатися, а віддати перевагу спорту, наприклад, і заступник Первомайського міського голови з гуманітарних питань Наталя Товста, після чого урочисто вручила стипендії міського голови. За словами власне молоді, не так все погано. Наприклад, Дмитро хоч спортом не займається, проте поплюжити своє життя наркотиками тощо не збирається. Ми молодь і будущее всього міра нашого, всього будущего, і будемо строїти життя своїм дітям. Але повернімось до концерту. Не секрет, що талантів у Первомайську чимало, тож свої здібності на сцені не демонстрували хіба що ліниві. Відтак завершення торжества дочекались одиниці. Як казав Остап Бендер, ідея чудова, а от над втіленням ще працювати.